Сьогодні працюю ось такими красунечками. Це у мене равлики. Взагалі-то вони дуже-дуже прикольні виходять. Їх можна використовувати як кашпо, просто як прикрасу, на стіл для будь-яких дрібничок. І ось у мене є ще думка залити в них свічку. Але дуже багато часу уходить, її треба зробити, розфарбувати, дати їй час висохнути, а потім ще вкрити лаком у декілька шарів. Ну, на виході виходять ось такі симпатичні красунчики. Можна використовувати будь-яким чином. Я, наприклад, в один з таких посадила собі кактус, де він у мене благополучно і знаходиться. Ось такі красунчики.